реально видно, що ями утворюються нові. Нагадай мені ввечері. На вагу приїдете? Куди? Єркополонка. Єркополонка. Ви ж туди мали їхати, що ж ви тут їздите сюди? Тут дорога є, я їду туди. Є дорога, їду. Добро. Сліди від фури, яку працівники поліції зупинили, постояли буквально 10 хвилин, і видно, що стається з покриттям асфальтним під впливом такої ваги при такій температурі. Автомобілі, які перевантажені, минають ваги та об'їжджають сільськими дорогами, які не призначені для руху великогабаритних автомобілів з вагою понад 24 тонни. Сьогодні за годину роботи виявили вже три автомобілі, які їхали з перевантаженням. На них зараз працівники органів складають протоколи. Передають чек інспектору, інспектор складає акт і складає розрахунок, плату за автомобільні дороги, який він кілометраж, який він пройшов, який він завдав шкоди автодорозі. Якщо температура повітря менше 28 градусів, а перехід відбувся там о 11 годині, а він їде о 2 годині дня, то він думає, що можна їхати. А фактично на всіх знаках пише, що рух забороняється, якщо навантаження на вітрі 7 тонн, а повна маса 24 тонн. І забороняється з 10 ранку до 22.00.